Пане Вікторе, от я почитав анотацію, і там написано, що ви оспівуєте красу і велич нашого народу. Так в чому саме краса і велич українського народу? Ну, краса і велич українського народу в самому народі, мабуть, його гідності, працьовитості і прекрасний край наш, земля, чорнозем. Я повернувся в Україну у 2007 році з Канади, де проживав 8 років, а до того був в Петербурзі 12 років, і я надзвичайно щасливий, що я повернувся. Я зараз живу на Полтавщині, мальовниче село Великий Перевіз, де є багато художників таких знаменитих, як Федосій Гуменюк, Олександр Бородай, Олександр Бабак, Володимир Бовкун, Тамара Турдиєва. І я пишаю, що я поряд з ними, і набираюсь у них досвіду, спілкуємось і творимо прекрасне для України. Скажіть, будь ласка, от на чому ви фокусуєте свою увагу як людина, як громадянин і як художник? Це дві великі різниці. От як громадянин, на що ви акцентуєте свою увагу, і як художник? Ну, як громадянин, я, як кожний громадянин України, мусить щось робити для України, не тільки, щоб держава робила для нас. Зараз у нас такий складний час, ви знаєте, війна з Росією, фактично це ж всі знають. І тому ми, як місці, всі, як люди, повинні, мусимо щось допомагати нашій армії, нашим бійцям, пораненим. Це якраз виставка, яку я присвячую бійцям, пораненим, і збираємо кошти для них під назвою «Борітеся, поборете». Вам Бог допомагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Тому я в своїх творах, от в мене зараз тематика така, я почав її вже давно, ще з 90-х років. Козак Мамай – це така легендарна постать наша, ще не досліджена до кінця, невідомо звідки, коли вона почалася. Але от в мене є така мрія, щоб в кожній хатині був козак Мамай, як оберіг поряд з іконою. І я думаю, тоді вже у нас наступить і демократія, і незалежність, і воля України від всіх, хто нас хоче побороти. Але ми поборемо, бо ми боремось.